Так стверджує Марк Джейкобс, який презентував свою колекцію на паризькому тижні Прет-а-Порте. Штатного дизайнера дому моди Луї В'ютон Марка Джейкобса на створенні колекції надихнули картини Йоханнеса Вермеєра. Отож, на свій показ модельєр запросив усіх учасників весняної рекламної кампанії Луї В'ютон, стилізованої під одну з робіт голландського художника. Колекція Джейкобса була умовно поділена на кілька образів. Спочатку моделі дефілювали в спідницях і трикотажних светрах. Слідом за ними дизайнер презентував розкішні вечірні сукні чорного кольору. Також у своїй колекції він експериментував з неприродними матеріалами. Джейкобс тюнінгував шкіру вівці пластиком, що додало більшої яскравості фірмовим сумочкам Луї В'ютон. Після дефіле дизайнер натякнув, що головне в його колекції – простота. Восени не варто серйозно замислюватися над своїм дрес-кодом. Звісно, усі елементи гардероба мають бути, що називається, індивідуальними, але вони не мають перевантажувати загальний образ. Окрім традиційної розкішності осінньо-зимової колекції Луї В'ютон, присутні на показі фешн-критики відзначили символічність появи серед гостей актриси Скарлетт Йоханссон, яка свого часу виконала роль музи Йоханнеса Вермеєра в стрічці «Дівчина з перлиною сережкою». Шведський дизайнер на ім'я Пауло Меліман Андерсон дебютував у ролі креативного директора будинку моди Клоє. Модельєр презентував нову колекцію бренду на паризькому тижні Прет-а-Порте. Одним з найбільш очікуваних дефіле на паризькому тижні Прет-а-Порте став показ нової колекції французького дому моди Клоє. Фешн-критики і знаменитості сконцентрували увагу саме на цьому показі через те, що колекцію презентував новий дизайнер модного будинку – Пауло Мелім Андерсон. Це був дебют модельєра в ролі креатора.